що ж, почався другий поєдинок сьогоднішнього вечора. В октагоні Андрій Бурденюк, місто Чернівці. Він повністю в чорних шортах і комбіновані чорно-білі шорти. Це Федір Рябков з міста Луцьк. Пане Олеже, це важка вага, різниця між хлопцями 23 кілограми. Наскільки це може позначитись на ході поєдинку? Ну, в этом весе один удар может решить все. Здесь уже больше 100 килограмм, здесь каждое попадание очень чувствительное. Выполняет бросок через бедро, выходит маунт Рябко, очень неожиданно. Так, вот, да, удары, Рябко, конечно, мощнейшие, 125 килограмм. Ну, вот я имею в виду, эти 23 килограмма можно выиграть в такую, скажем, решальную роль? Вот здесь в партере очень играет, потому что такая масса сверху, тяжело что-то сделать. Складається враження, що Бурденюк десь не очікував такої агресії від свого суперника буквально з перших секунд. Ми бачимо другий поєдинок поспіль на старті, і другий раз хтось з бійців зразу кидається в атаку, і причому досить так Рябков впевнено. Рябков пішов зразу ва-банк, перевів в партер. Навіть зал трошки так притих, не очікували місцеві болівальники, що їхнього бійця одразу почнуть так трошки, скажімо, гамселити. І досить... Так, ну, найкращий зараз ситуація знаходиться. Питається встати Бурденюк, це йому вдається. Піднімається, так, чи заслуговує, напевно, заслуженого опису вболівальників, але знову Рябков, зараз дуже вдало використав сітку, Рябков знову піднімається, хлопці, вже зверху Бурденюк. Ну так, насичений поєдинок. Насыщенный поединок, ситуация меняется кардинально. Теперь Бурденюк сверху, маунти. Здесь нужно развивать, взывать, добивать. Тут непонятно. Тримається так ударами по спині, як то кажуть, розбити оборону суперника. Але... Стартанул очень сильно Рябков, но сейчас в очень невыгодном положении и потратил силу. Намагається він зараз перевернути свого суперника і... Йому таки це вдається, так, бачимо, що перетискає. Каскад переворотів. Що називається, немов на перетягуванні канатів зараз, він передушив свого, перекусив, можна сказати, свого суперника. Стали обидва на ноги, але досить багато сил вже потратив Бурденюк в цьому поєдинку, ми бачимо. І зараз непроста така сутичка, дуже важко віддати перевагу комусь з бійців. Знову хлопці вже в партері. Ніби на ногах Бурденюк, але знову, але бачимо, користає Федір Рябков своєю масою. Вона в нього не тільки фізична маса, але й хоч трошки зайва є, пару кілограм, звичайно. Але зараз намагається Бурденюк захопити руку, але не вийшло на больові прийоми. Ви очікували таке, щоб настільки буде інтенсивний поєдинок зі сторони обох бійців? Я ждал, что это будет хороший бой, потому что, в принципе, ребята по рекорду по своему равны. Мне казалось, что Бурденюк немножко лучше подготовлен физически. Так, я думаю, что сейчас... Да, то есть функционально, мне кажется, он получше готов. Вот эти 125 килограмм могут сыграть как бы злую шутку, потому что это как бы... Выглядаешь, хороший удар с разворота в печень. Бурденюк так полегше рухається, ми бачимо, більш впевнено себе почуває зараз. Він більш легкий, більш подвіжний і... Швидше відновлюється. Завдяки тому, що в нього немає. Пропускає туди. Але це те, що ви казали, важка вага, і тут кожен удар може виявитися роковим. Поплив Бурденюк, поплив, упав. Тобто зараз дуже тяжке положення. Так, Рябков попав в одному з ударів. І зараз... Ну тут, якщо зараз Рябков вдасться продовжити, поставив на голову свого суперника Бурденюк, але ну, дуже ситуація міняється кожних кілька секунд. Така зовсім неоднозначна позиція для обох бійців. Ну, зараз... Очень рівний бой, все міняється. Бурденюк только что был на полу после удара, уже он сверху, и здесь у него есть шанс выиграть бой. Сейчас, если удастся развернуть свою атаку, да. Але Рябков так досить... Відчувається, що в Рябкова уже сил майже не залишилось в першому раунді, але...
зупиняє поєдинок. Важка вага понад 93 кілограма, Федір Рипо 125 кілограм, боєць з Луцька проти Андрія Бурденюка з Чернівців 102 кілограма. Повністю чорні шорти, це Андрій Бурденюк, і подивимося, хто краще встиг відновитись. Зараз знову ж таки Бурденюк намагався нанести удар, але впіймав ногу, провів прийом, але опинився внизу Рипо, і зараз вже Бурденюк буде. Но тут, як кажуть, треба один раз добре попасти. Проводит удушение через руку, пытается сделать. Но переходит в маунт. Вот тут. И добивание. Рябкова там тримает руку. Разбивает Рябкову. Сложно, силы покинули, и здесь просто разбивает жесткими ударами. Момент, когда зайва вага працює проти Рябкова. Но здесь дело и в весе, дело в функциональной готовности. Ну так, більш спортивний, більш атлетичний. Здесь Бурденюк просто лучше функционально готов. Як на заходит за спину, сейчас про... якраз на хлопця Чернівців. Да, не видно отсюда, захватил ли он шею. Он решает не бороться за шею, то здесь, мне кажется, он просто будет разбивать. Но здесь то, как бы терять силы на это. Силы Рябкова, это однозначно. Если удастся ему занять больше дручную позицию для... Хочет перевернуть своего соперника Бурденюк, но Рябков пока что... в прямому розумінні слова чіпляється за останню соломинку, немов за спасіння в тому, щоб арбітр, рефері зупиняє поєдинок, піднімає стійку, і це, напевно, на руку Бурденюку буде. Рибкова, бачимо, вже нема. Так, трошки вже юшка з носа потекла, сил не дуже багато залишилось. Ну і Андрій Бурденюк зараз може. Але ми бачимо вже другий поєдинок, коли спортсмена не вдається здобути виступову перемогу. І цілком ймовірно, що і цей бій також бійці пройдуть обидва раунди. Посвіжіє Бурденюк. Не набагато, але Рябков очень, да, не намного, но Рябков очень устал. Тяжелое дыхание и пропускает удары. Пропускает. Еще один удар. Хороший. Левый боковой. Такой фактурный парень, конечно. Похож немного на Роя Нельсона, бойца UFC. Большая деревенщина. Но, тем не менее, бачим, он намагается бороться. И зараз... захватил шею. Ну что, зараз буде намагатись провести прием на... удушение суперника. Но здесь он не удушит, здесь скорее какое-то болевое воздействие, потому что не пережимается он на артерии. Здесь, да, опять же, судья поднимает стойку. Безперспективна была зараз позиция. Ну, бачимо, як швидко піднявся на Бурденюк, як довго це робить. Ну, если первый раунд был более-менее равный, ну, вот в этих вот, то здесь, наверное, второй раунд выигрывает Бурденюк. Ну, зараз он функционально краще готовый. Здесь же пользуются бешеной поддержкой публики местной Черновецкой, которые за него болеют. Здесь каждое его удачное попадание встречают бешеными овациями. Ну, навіть не попадание, напрям удару уже. Опять размен, размен, и в размене пропускает и один, и второй. Неудачный бросок, и зумею, и опять маунт. Бурденюк в маунте, сейчас у него шанс досрочно закончить бой. Если есть силы. Если есть силы, да. Если у него осталось больше сил, чем у Рябкова. Ну, в Рябкова их точно уже немає. Зараз же Рябков просто тільки захищається, він же навіть не намагається вийти з цього положення. Просто старається закрити. Ми бачимо, удари по корпусу досить такі, також вони виснажують. Пасивна защита, пасивна. Мне кажется, можно останавливать бой. Потому что боец никаких действий не... А, НАТО пассивный заход. Немає ніякого супротиву зі сторони Рябкова. В
Но если бы это был бы аматорский бой, то уже бы остановили. Здесь как бы профессионалы, и здесь немного правила отличаются в отношении работы рефери. То есть здесь как бы... Но если так, пассив, мне кажется, нужно останавливать. Заканчивается. Бой заканчивается, и... Я думаю, что дополнительного раунда не будет. Ну що ж, рішення суддів було третій раунд і додатковий третій раунд, тобто судді не прийшли до спільного знаменника. І зараз овертайм, третя п'ятихвилинка додаткова. Нагадаємо, що зліва від нас з вами це Федір Рибко, зараз же він справа, і його суперник Андрій Бурденюк. Ну от ми з Олегом віддавали перевагу Бурденюку, але судді вирішили... по-іншому. Кажется, зря он лезет в борьбу. На мой взгляд, нужно просто двигаться, пробивать быстрые удары, потому что Бурденюк посвежее. Він легше, да, на ногах рухається. Преимущество в скорости. Ему потрібно, як то кажуть, наніс удар і сховався в сторону. Тож указав неперевершеним Мухамедові, потрібно як жалити свого суперника, як джміль. І на крилах тут же тікати в сторону, все ж таки занадто повільно все робить. Правий боковий. Його навіть не повело, ви бачили, настільки железний підбородок у парня. Тяжелейший удар витримує, і навіть не моргнув глазом. Більше третій раунд додатковий. Третій раунд вже уставший. Це показує, що це все ж таки не аматор, аматор вже би був на підлозі. Ну, здесь не в этом дело, они выступают и по аматорам. Здесь, как бы, я думаю, что больше дело физиологических особенностей, потому что есть люди, которые очень сильно держат удар. Ну, профессионалов это просто более большее значение имеет. Добивает. Я думаю, останавливать нужно. Не защищается, никаких активных действий не делает. Ну, арбитр показывает, что еще он не видит полной переваги Бурденюка, але. Єдино складався на користь Рибкова. Ну, але Бурденюк проявив силу волі і за підтримки місцевих вболівальників. Бачимо, ну, хлопці, звісно, ніяких, як кажуть, нічого особистого, чистий спорт.